На терміналі поштового оператора Олександр Ухмановський з колегою отримує 3 піддона вантажу з Британії. Збирає вже третій рік поспіль допомогу. Приходить дуже різна, від гігієни та снеків для військових до таких, бачите, суміш, готова суміш, рис та соя, тобто це і поживна річ, і протеїни, білки. Про співпрацю з іншими місцевими волонтерськими організаціями Олександр говорить так. У кожного волонтера, у кожної організації є взагалі різні спеціалізації, різні можливості, постійне або одномоментні якісь. І ми можемо допомагати одному таким чином і упрощаючи собі роботу та роботу колег, та економлячи. Наприклад, в мене є бус і в мене є там вільне місце. А в наших колег тут поруч є завдання доставити медичні засоби там до Дніпра. Чому нам не об'єднатися? Волонтерський хаб, де головує Ольга Колеснік, виготовляє окопні свічки, маскувальні сітки, збирають книжки українською для розбитих читалень Миколаївщини та Херсонщини, шиють жовто-блакитні та червоно-чорні стяги, гроші з продажу яких також йдуть на забезпечення волонтерської діяльності. Ольга розповідає, що вже намагалася систематизувати співпрацю між волонтерами, але надовго такі ініціативи не працювали. Вони спочатку там якийсь тиждень-два вони працюють, а потім воно тупо вибішує, що воно весь час сповіщення, ну чесно. О, і він затихає вже, було цих чатів стільки. Ольга говорить, що організації, які волонтерять з 2014 року, вже давно між собою комунікують. Нову модель співпраці пропонує волонтерка Катерина Кандело. Планується волонтерів розподілити по родах діяльності та галузям співпраці, організація онлайн та офлайн зустрічей. Наша мета для того, щоб кожен мав свій напрямок, але задля цього ми об'єднуємо, щоб ми просто могли один одному допомогти. І все, і бути більш ефективними для наших городян. У нас зустрічались 14 осіб, це близько десь 10 організацій, були і помічники також присутні на цьому обговоренні, але ми надалі будемо розширюватись, тому що вже питають люди, і хтось розказував про нас, і хочуть також прийти і послухати нашу, які в нас майбутні плани, і також хочуть з нами співпрацювати. Для цього в квітні-травні планують підписати меморандум. Документ завірить юрист. Поки триває набір учасників, розповіла Катерина Кандело. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.